Топ-10 знищених або захоплених зразків російського озброєння і військової техніки. 10-те місце. Броньована машина «Тайфун К» КАМАЗ-63698. 26 лютого українські військові захопили російську бронемашину КАМАЗ-63698. Відповідне фото опублікував засновник «Дефенсблок» Ділан Малясов. 19 березня на фейсбук-сторінці «Стратком ЗСУ» з'явилося відео, як рух опору знищив на тимчасово окупованій території іншу машину цієї ж моделі. Таку ж російську бронемашину знищили захисники Маріуполя з полку «Азов». Відповідне відео з'явилося 20 березня. 9-те місце. Новітні або глибокомодернізовані самохідні артилерійські установки. 15 березня мережею інтернет почало ширитись фото українських військових, на фоні яких була захоплена САУ-2С-34 «Хоста». Це глибока модернізація російської самохідної артилерійської установки 2С-1 «Гвоздика». Коли саме ця артустановка опинилась в руках українських військових, невідомо. За відкритою інформацією, в окупаційних військах є лише 50 таких САУ. 8-те місце. Дослідні та модернізовані танки. 21 березня українським військовим на Луганщині вдалося захопити російський глибокомодернізований танк Т-72Б3М, а на Київщині і Харківщині – Т-80БВМ. Також 93-я бригада «Холодний Яр» Збройних сил України спалила дослідний зразок російського танку Т-80УМ2 «Чорний Орьол» з комплектом активного захисту «Дрозд-2». 7-те місце. Українським військовим вдалося захопити на Київщині російський пристрій документування М-211, який ще називають апаратурою попереднього шифрування. Пристрій призначений для передачі секретних документів відкритими каналами зв'язку. 6-те місце. Зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С1». 1 березня стало відомо, що на Миколаївщині ЗСУ знищили один комплекс «Панцир-С1». А вже за кілька днів ще один «Панцир-С1» також на Миколаївщині захопили бійці територіальної оборони. 7 березня в мережі інтернет з'явилося ще одне відео із захопленим «Панцир-С1». І 10 березня – третій підтверджений випадок, коли робочий «Панцир» захопили українські військові, цього разу сили спеціальних операцій ЗСУ. 5-те місце. Засоби технічної розвідки. 2 березня військові ГУР Міноборони України захопили російський модуль розвідки та управління 9С-939-1 «Барнаул-Т». А 12 березня стало відомо, таку ж машину захопили військові Нацгвардії України. Окрім цього, 17 березня українські військові захопили станцію радіоелектронної розвідки «Торн-МДМ». 4-те місце. Засоби радіоелектронної боротьби. 13 березня сухопутні війська ЗСУ повідомили. 10-та гірсько-штурмова бригада захопила комплекс РЕБ «Бориса-Глєбськ-2». 19 березня стало відомо, що українські військові захопили рідкісний комплекс радіоелектронної боротьби «Ртуть-БМ». 21 березня в оперативно-тактичному угрупуванні «Схід» Об'єднаних сил України повідомили про знищення російського комплексу радіоелектронної боротьби РБ-341В «Леєр-3». 22 березня з'явилась інформація, що українські військові виявили на Київщині залишену російськими підрозділами частину комплексу РЕБ-1РЛ-257 «Красуха-4». І 23 березня стало відомо, що українські військові знищили станцію перешкод Р-330Ж «Житель». 3-те місце. Елементи автоматизованої системи управління військами «Созвездіє». 15 березня стало відомо, Збройні сили України захопили найновішу командно-штабну машину армії РФ Р-149МА-1. Ця машина є елементом автоматизованої системи управління військами Росії, відомої як «Созвездіє». 2-те місце. Російські ударні гелікоптери К-52. За місяць повномасштабного вторгнення Росії відомо про десяток випадків знищення або пошкодження російських ударних гелікоптерів К-52 «Алігатор». Однак із фото і відеофіксацією є 6 випадків. Більшість із цих вертольотів були збиті переносними зенітно-ракетними комплексами «Стінгер».
Перше місце – бойові літаки. Один із найновіших і найдорожчих російських бойових літаків – це бомбардувальник Су-34. Із фото і відеофіксацією є 4 випадки, коли вони були знищені засобами протиповітряної оборони України. Щодо російських винищувачів Су-30СМ, то відомо принаймні про 3 випадки їхнього знищення із фото та відеофіксацією. І поза конкуренцією знищений українськими військами 24 березня біля порту міста Бердянськ російський великий десантний корабель.